У Тернополі нетверезий водій пропонував хабар поліцейським. Кермувальник ВАЗу потрапив в дорожньо-транспортну пригоду на перехресті вулиць Василя Стуса 15 квітня. Водій одразу втік з місця події. Інспектори чоловіка розшукали. Рівень алкоголю в його крові перевищував норму у 10 разів. Аби уникнути відповідальності, 35-річний водій запропонував поліцейським неправомірну вигоду у розмірі 100 доларів. На місці події викликали слідчо-оперативну групу та склали адміністративні матеріали про порушення. На Тернопільщині спалахнули два житлових будинки. Пожежа сталася у селі Монилівка Тернопільського району. Там вогонь знищив покриття та перекриття у селі на площі 30 квадратних метрів. Пожежники приїхали, полум'я погасили. Ще одна пожежа сталася у селі Дзвенигород Чортківського району. Вогонь знищив перекриття будівлі на площі 20 квадратних метрів, а також пошкодив перекриття на площі 10 квадратних метрів. Через що виникли ці пожежі, наразі невідомо. $80 000 втратила жителька Гусятинського району через один телефонний дзвінок. Зі слів потерпілої, із нею зв'язався невідомий чоловік, який представився нібито співробітником фінансової установи. Чоловік запевнив краянку, що її картковий рахунок через збій системи заблокували, тому попросив повідомити реквізити власної банківської картки для активізації. Жінка без вагань розповіла шахраям конфіденційну інформацію і вже згодом отримала сповіщення про зняття грошей. Правоохоронці вкотре наголошують бути уважними та пам'ятати. Працівники банку не телефонують клієнтам, щоб дізнатися інформацію про особисті дані. У разі такої ситуації завершуйте розмову і передзвоніть на гарячу лінію фінансової установи. На Тернопільщині чоловік незаконно зрубав кілька дубів. Про інцидент у поліцію повідомив працівник місцевого лісництва. Він розповів, що під час огляду лісу виявив порубку трьох дерев породи дуб. Стовбури зрізаних дерев поліцейські знайшли на подвір'ї у жителя села Сновидів. Наразі правоохоронцями вирішується питання про вилучення деревини. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.